Торгуй тренд, допоки він не поламається. Цю фразу рекомендую усім запам'ятати до кінця життя, якщо ви хочете бути в трейдингу. Розумієте, часто по теоріям вірностей іноді набагато легше просто йти за трендом, чим видумувати щось нове. Пам'ятаєте, в попередній аналітиці, ось тут я вам показував, що скоріш за все ціна буде ходити за збоковику, бо в нас відбулася велика ліквідація по біточку. Ну і що зараз відбувається з ціною біточка, як ви бачите? За 67 ми впали до 62, і по факту ми зараз створюємо ось цю доволі велику вольєри. Вчора в клубі, в Діскорді, бачите, я вчора писав ось оцей план, тут давав якраз рекомендацію, що, бачите, 11.46 я писав, що якщо ціна зайде в зону 61.665, є сенс брати лонг. І подивіться, як далі ціна через декілька годин, буквально в 13.39, заходить в цю зону. І тут відбувається ріст об'єму і гарна негативна дельта. І тобто план був дуже простий, що скоріш за все відбудеться ротація і ціна назад вернеться в противажну зону. Ну і як зараз бачите, біткоін такі відбився від цієї зони вольєру і майже добив до цієї зони. Це вам приклад того, що іноді просто пишіть простенький план, дотримайтеся його і будете мати щастя. Зараз, друзі, поставте лайк на це відео. Також нагадую, що зараз у нас діє супер акція в честь халвінгу біткоїна, де ви можете отримати з величезною знижкою доступ до нашого навчання клубу. Просто під цим відео буде посилання. Тут буде саме перше посилання. Відкрийте, тут буде форма ось така. Заповніть її, і наша команда розкаже, як ви можете отримати доступ до VIP-сигналів, навчання і buy sell системи, яка буде рекомендувати вам, що купляти і тримати. Давайте далі по біточку, що я думаю. Дивіться, по біточку скажу ще раз. Той план, який я ось тут написав, він поки продовжується, бо він ще не зламаний. Те, що, як я завжди кажу, торгуємо тренд, поки він не поламається. Чому так важливо? От вам покажу декілька прикладів на історії. По-перше, іноді складно зрозуміти, коли реально буде злом тренду. От вам покажу декілька прикладів. Бачите, як ціна після так само доволі великої ліквідації, замітьте, що зробили? Зробили величезну доволі ліквідацію з 96 тисяч до 76, скільки це відсотка? Майже 20%, 18 для бітка це є доволі багато. І що після цього ціна робить? Ціна заходить в діапазон. На скільки часу? От зараз з вами порахуємо. Вона заходить в діапазон на аж цілих 21 день. І по факту, реально, самі найсильніші можливості, де можна було заробити, це коли ціна виходила за межі оцієї вольєри. Це є профіль об'єм, це є частина профілю об'єму. Я ось тут добавлю безкоштовний урок, щоб ви могли зрозуміти, що таке профіль об'єму. І ось тут, бачите, знову підходимо під якісь ключові рівні, і це, як завжди, були самі кращі можливості, щоб ми взяли угоду в контект-тренд і на ній заробили, бачите? Тобто, по факту, і аж тільки коли ціна що зробила, замітьте, вони вже аж бачите, як скільки разів піджали підгору, закрилися вище, і вже коли оцей діапазон закрився вище, тільки тоді відбувся вихід. І я думаю, ви без тут же було зрозуміло, що буде відбуватися вихід, і бачите, з інтересом їх потягнули далі. Те саме, от подивіться, ось тут відбулася велика ліквідація. Що відбулося з ціною, скільки вона часу? Я тому думаю, що от зараз якийсь час ми будемо в похожому середовищі. І це той час, коли треба менше думати, а чекати вихід за вольєри і чекати там якогось виносу, ліквідації, великого об'єму, і буде вам щастя. Аж коли вже буде, бачите, як, наприклад, знову ось тут подивіться, вийшли з вольєри, закріпилися, вже закріпилися ренджом і почали трендовий рух. Чи ось тут внизу, як відбулася ось ця красива жирна ліквідація? Ну, цей, бачите, цей вихід був фейковий, перекрили більшу половину падіння. Далі знову вернулися, походили, походили, рушили ренч і вже почали виходити, бачите, потрохи. Все рівно, от зараз я не буду затягувати цю аналітику, бо я розумію, що халвінг іде. І розумію, що дуже багато хто очікує, що буде робитися по халвінгу. Але зрозумійте одне: я бачив, як і після халвінгу
падіння ціни на 30-40%, аж потім сильний ріст, так і бачив, що ціна просто затухала, починала жати і йти в пробиття. Тому от прямо зараз передбачити наперед, як це буде, це доволі складно. Я люблю торгувати по факту, коли я бачу чіткий сигнал. Тому що ми зараз робимо? Ми зараз торгуємо цей рейндж, продовжуємо. І якщо відбувається якийсь красивий виніс, це буде хороша можливість, щоб взяти угоди на падіння. Ой, угоди, перепрошую, на ріст. Вихід, тільки якщо буде вже чіткий вихід з value і з закріпленням, це тільки тоді вже буде нормальний сигнал на ріст, і то має бути підняття у відкритого інтересу. Бо всі нормальні рости зазвичай відбуваються з ростом інтересу. Вже під кінець циклу тільки вже інтерес падає, а ціна ще може рости. Це вже якраз зазвичай кінець циклу. І все, і буде вам щастя. Також в цей момент, коли біточок буде ренжити, є сенс подивитися на декілька монеток. Зараз дуже цікава Тія. Тут піднялися, бачите, об'єми дуже сильно. І на відміну від всіх інших монеток, інтерес майже не упав. Тобто більша частина інтересу збереглася. Тому я думаю, що тут буде двіжуха, і саме адекватніше це на якомусь виносі шукати лонги. Взагалі, скажіть, поділіться в коментарях, чи вам цікаво, щоб я в наступних аналітиках ще давав декілька якихось цікавих монеток і торгові плани по них. А зараз поставте лайк і подивіться, ось тут буде цей урок по профілю об'єму, який ми зараз використовуємо, який є оця валерія, це є частина профілю об'єму, щоб ви розуміли, що це означає, як воно будується і чому воно важливо. Все, до зустрічі!